Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Мене звуть Катерина Юрова. Вітаю усіх, хто з нами. На початку з актуальних кадрових питань. Голова Волинської адміністрації таки замінять можливі чутки про звільнення Володимира Гуншика. Сьогодні підтвердив і він сам, проте додав, що президент указу ще не видавав. Більше про це в першому сюжеті випуску. Свідання, олімпійська сказка, прощай, пожелати сповнення желаний. Є прийнято рішення Кабінету міністрів про подання адміністрації президента кандидатури на голову обласної державної адміністрації. Це рішення є, воно дійсно є. Чекаємо указ президента. Все рухається. Цей вислів давньогрецького філософа Геракліта нарешті став актуальним і для Волинського владного Олімпу. Йдеться про зміни у головному кріслі виконавчої влади. Замість Володимира Гунчика в ньому має опинитись в минулому міліцейський генерал, голова наглядової ради «Нафтогазу», а донедавна – перший заступник голови Київської ОДА Олександр Савченко. Чутки про таку заміну з'явились ще наприкінці 2017-го. Сьогодні ж те, що Кабмін подав нову кандидатуру на місце голови адміністрації, підтвердив сам Володимир Гунчик. Проте зазначає, що головне рішення – за президентом, як і 4 роки тому. Хочу подякувати президенту України Петру Олексійовичу Порошенку за високу довіру по призначенню мене головою обласної державної адміністрації. Зроблю все для того, щоб волиняни, адміністрація президента, команда президента ні в якому разі не відчули негативу в зв'язку з моїм приходом. Постараюсь зробити все для того, щоб громада розвивалася. Це кадри з представлення Володимира Гунчика головою адміністрації. Тепер, наймовірніше, вже в п'ятницю з цієї трибуни даватиме нові обіцянки новий очільник виконавчої влади. Працівники адміністрації ще сьогодні розпочали підготовку до приїзду поважних столичних гостей. До речі, обласні обранці оцінюють роботу голови ОДА Володимира Гунчика та його заступників по-різному. Хтось критикує, а хтось вважає задовільною. Сколько вот было губернаторов, ну, хуже ситуация, чем с этим губернатором, еще не было. Даже вот француз был такой, ну, бывший милиционер, вы знаете. Были всякие, ну, но все равно он понимал, что надо экономику поднимать в области, все. А этот человек просто не понимает. Я не знаю, почему он не понимает. Губернатор слабый, то сильные заступники. А здесь полностью все слабые и слабые. Я работу оцениваю позитивно. Чоловік дійсно, Володимир Петрович, працював тут, я підтверджую і можу підтверджувати, бо ми часто розмовляли, все, і це як для мене, то із ранку до вечора він працював. Що ж принесе волинянам зміна керівництва? Та хто допомагатиме не волинянину Савченку керувати регіоном? До слова, у владних кулуарах подейкують, що Олександр Ілліч згодився їхати на Волинь лише за умови призначення своїх силовиків. Отож, несподівана ротація може торкнутися начальника управління Нацполіції Петра Шпигу та прокурора області Максима Кричука. Ймовірно, на їхніх посадах побачимо інших людей. В українських ЗМІ Олександру Савченку приписували зв'язки з покійним політиком і засновником «Континіуму» Ігорем Єремеєвим, а згодом з народним депутатом Ярославом Москаленком, котрий очолив після Єремеєва депутатську групу «Воля народу». Знайомий майбутній голова ОДА із волинськими нардепами Сергієм Мартиніком і Степаном Івахівим. Цілком ймовірно, що команда Івахіва і вестиме, так би мовити, нового очільника області. Не особливо це заперечує і неформальний координатор політичного блоку «Континіум» Денис П'ятигорець, якому раніше навіть прогнозували посаду першого заступника у новій адміністративній команді. У нас чуток – це те, що я там претендую на якусь посаду заступника. Ні, я не претендую. Це питання ніколи не обговорювалося. У мене ніякого бажання йти працювати в органи державної влади немає. Мене ніхто туди не запрошував. Навіть якщо б мене запросили, я б відмовився. Що стосується нашої з ним співпраці, то гарантовано ми будемо співпрацювати з будь-яким губернатором, тому що є в держави певна вертикаль, є певні закони, які треба виконувати. І
Ми сподіваємося на плідну співпрацю. Волинські політикум та експерти продовжують будувати прогнози щодо майбутньої команди Савченка. Серед кандидатів у заступники називали, до прикладу, ще одного менеджера з орбіти Континіуму – екс-директора ДКП «Луцьктепло» Олександра Киричука. Не виключена поява на високих посадах і нинішніх експертів Центру розвитку урядування, а раніше заступників Луцького міського голови. Для когось з них публічна посада в ОДА може стати добрим майданчиком на вибори луцького мера. Поки навколо майбутнього голови та його потенційної команди точаться жваві обговорення, хтось вважає такі процеси лише політичними іграми. Ігри навколо кандидатури голови облдержадміністрації – це лише ігри за вплив на існуючий державний механізм. Різні політичні і економічні, і фінансові блоки між собою змагаються, чия людина буде поставлена, від кого. Що зміниться для волинян з новим керівником адміністрації, чи справді зміни обмежаться лише хитросплетіннями політичних комбінацій, покажуть вже найближчі тижні. Марія Вавренюк, Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ. Депозити, понаднормові надходження і перевиконання індикативних показників на оперативній нараді в обласній адміністрації обговорили бюджетні питання. Наші журналісти готові розповісти більше. Бюджетна нарада в голови ОДА. Головні фінансові чиновники області звітувалися за бюджетні виконання у січні-лютому 2018 року. Так, Ігор Никитюк, директор департаменту фінансів, розповів про дефіцит коштів у районах. Ми бачимо, в кого які занижені показники. Вони занижені практично у всіх, тому що якщо взяти обласний бюджет, ми планували ріст порівняно з минулим роком 20-10%, то по більшості громадах і так далі в загальному цей ріст становить у вас тільки 9%. Тим часом податково повідомляє про перевиконання індикативного показника в 102%, тобто на 8,8 мільйона гривень, і про 72 мільйони гривень надходжень єдиного податку з фізичних осіб за січень-лютий 2018 року. Місцеві бюджети області поповнилися на 592 мільйона гривень, і це на 29% або на 133 мільйона більше січня-лютого 2017 року. Зростання надходжень досягнуто по усіх бюджетоутворюючих податках. По податку на доходи фізичних осіб на 101,5 мільйон, єдиний податок на 24,7, плати за землю на 7,6 мільйона, податку на нерухоме майно на 3,7 мільйона. Отож, доки одні чиновники розповідають про перевиконання бюджету, інші звітують про їх нестачу. Виникає питання, або грошей і справді бракує, або чиновники не можуть скоординувати між собою оприлюднення інформації. Начальник головного управління Держказначейства України у Волинській області Михайло Леміщак зі свого боку повідомив, що волинські громади удвічі збільшили в порівнянні з минулим роком обсяг коштів, розміщуваних на депозитах. А загалом область входить у трійку лідерів за цим показником. За обсягом коштів, розміщених на депозитах, Волинська область займає третє місце по Україні. Дохід бюджетів від депозитних операцій за січень-лютий 2008 року в цілому по області склав 5 мільйонів гривень. За 2017 рік – 1,7 мільйона. Експерти висловлюють суперечливі оцінки щодо розміщення коштів місцевих бюджетів на депозитах. З одного боку, депозити є суттєвим джерелом додаткового доходу. З іншого, окремі громади просто йдуть легшим шляхом. Аби не морочитися з проектною документацією, тендерними процедурами та іншим, вони розміщують кошти на депозит. Тим часом громади мордуються з поганими дорогами, неремонтованими школами і подібними проблемами. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ. Вже з 1 лютого на митницях України запрацював механізм єдиного вікна. Що це за нововведення і як його сприймають підприємці, знає Зоряна Жильчук. Без біганини по кабінетах, з меншим часом для проходження всіх контрольних процедур при ввезенні та вивезенні товарів та зі зниженням корупційної складової. З 1 лютого митниця у повному обсязі перейшла на оформлення митних декларацій за принципом єдиного вікна. Яка ситуація на Волині, розповідає Тетяна Кравець. Якщо минулий рік ми завершили з показником всього-навсього 51%, то з 1 лютого, як запрацювала постанова, завдяки заходам, які ми вживали з Держпродспоживслужбою, у нас за лютий місяць показник оформлень в електронному вигляді проходження інших суміжних служб становить 96%. Це є один із ресурсів того, що ми можемо пришвидшити всі наші сервісні процедури з тим, щоб змогли залучити найбільшу суму надходжень.
оцінили переваги єдиного вікна і волинські підприємці. Кажуть, що це набагато спрощує процедуру митного оформлення товарів. Оцих два, скажімо, фактора – це прозорість процесів, це відсутність спілкування з чиновниками, це відсутність необхідності поїздок по різних, скажімо, кінцях міста. Воно призводить до того, що бізнес тільки в цьому виграє. Волинська митниця ДФС була готова до нових підходів у співпраці з суміжними державними контролюючими органами, каже начальник волинської митниці Віктор Кривіцький. Лише впродовж минулого року показник здійснених оформлень товарів за принципом єдиного вікна зріс вдвічі. З 1 лютого все більше учасників ЗЕТ обирають цей порядок контролю за переміщенням товарів через митний кордон України. Він відповідає світовій практиці та рекомендаціям міжнародних організацій. Зокрема, волинську митницю ДФС за ним оформило 98% експортних та 94% імпортних декларацій. Загалом показник оформлень без урахування транзиту становить 96%. Це четвертий за вагомістю результат з 26 показників митниць України. Практика волинської митниці доводить, що застосування автоматичної системи інформаційного обміну між державними службами оптимізує терміни проходження митного контролю. До слова, єдине вікно – це єдина електронна система обміну даними, яка дозволяє різним службам контролю та митницям в автоматичному режимі обмінюватись інформацією про вантаж, який проходить через кордон України, та про результати його державного контролю. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ. Ну і наостанок – вітчизняна топ-тема – газ, споживачі та якість послуг. Як працюють менеджери Центру обслуговування клієнтів газорозподільної компанії? Як консультують 240 тисяч волинських споживачів природного газу? Та чи все так безхмарно у стосунку газовиків і споживачів? Тему досліджували наші журналісти. Антимонопольний комітет взявся за «Волиньгаз». Нещодавно на їхньому сайті з'явилася інформація про перевірку монополіста через нібито створення газовиками перешкод мешканцям багатоквартирних будинків у виборі для проєктування та встановлення приладів обліку газу. Початок розгляду справи в зв'язку з визначенням у діях «Волиньгаза» зловживання монопольним становищем. Це тільки ознаки порушення. От які саме кваліфікуючі ознаки? Це створення перешкод для встановлення роторних лічильників. Відкриттю справи передувало декілька скарг від лучан. Зокрема, мешканці ОСББ Нагулака Артемовського хотіли встановити роторні лічильники. Проте «Волиньгаз» заборонив їм це зробити, мотивуючи несправністю. Тоді антимонопольний комітет вирішив перевірити прилади, відправивши їх і на завод-виробник, і в експертну установу міста Києва. Результат – таке підтвердження справності лічильників. Вони були повірені на заводі і не потребували додаткової повірки, яку нав'язало «Волиньгаз», заставили провести цю повірку в них на території «Волиньгаза» і сказали, що вони є несправними. Хоча це не так. Натомість представники «Волиньгазу» запевняють, що не порушують ніякого законодавства і лише захищають інтереси клієнтів, а перевірки антимонопольного комітету є звичним ділом, адже вони, як монополіст у сфері газу, постійно працюють під їхнім чітким наглядом. Згідно законодавства, ми не можемо перешкоджати людям у виборі лічильника. Там, я пам'ятаю, були звернення людей, бо ми працюємо ще з зверненнями письмовими клієнтів, так? Було звернення людей щодо того, що люди просять, чи можна питають, чи можна нам поставити лічильник там такого типу, чи можна поставити такого типу. Людина може ставити будь-який лічильник будь-якого типу, якщо цей тип лічильника сертифікований в Україні і відображений в проєкті газифікації. На сьогодні триває розгляд справи, і антимонопольний комітет збирає всі докази та пояснення як від лучан, так і від «Волиньгазу». Якщо вину підприємства таки доведуть, то максимальний штраф для газовиків складе 68 тисяч гривень. В цьому випадку гроші потраплять до бюджету, а зіпсовані нерви, втрачений час і кошти споживачів навряд чи хтось компенсує. Так само, як ніхто не зважає на проблеми добросовісних споживачів блакитного палива, яких відключають за компанію, так би мовити, після виявлення неправильного, на думку газовиків, обладнання в квартирах когось з мешканців під'їзду. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ. Що ж, зичу вам гарного старту робочого тижня, об'єктивної інформації навколо. Слідкуйте за новинами разом з нами, аби не пропустити головного. Прощаюсь вже до наступного ефіру. Бувайте!